чоловіків з Нерубаївської сільської громади займалися вимаганням грошей зі своїх знайомих віком 20 та 18 років, з якими наприкінці минулого року реалізовували піротехнічні товари. Навісивши на кожного юнака борг в сумі 20 тисяч гривень, спільники поставили їм умову – повернути гроші в 10-денний термін. Коли ж товариші відмовилися, їх побили, залякали повторною фізичною розправою і змусили написати боргову розписку. Тепер за вимагання та отримання грошових коштів горе-колекторам загрожує до 7 років позбавлення волі. Правопорушникам оголосили підозру за частиною 2 статті 189 Кримінального кодексу України. Цей злочин карається позбавленням волі на строк від 3 до 7 років. Заходи проводили спільно зі слідчими відділення поліції номер 1 Одеського районного управління номер 1 під процесуальним керівництвом Приморської окружної прокуратури міста Одеси.